Для частини Дніпропетровська пляжний сезон відміняється. Величезна пляма нечистоти розміром у кілометр вже тиждень подорожує у напрямку міста. Мешканці б'ють на сполох, до ріки не підійти. Сморід чутний за сотні метрів. Проте отруйний запах – це найменша проблема. Те, що не тоне, знищує навколишнє середовище. Вже є факти, коли забруднена вода за лічені дні вбивала политі нею рослини. Благо, що живі шукали цієї річки. Ну так яке ж благо, якщо вона загажена, ця вся річка. Свідків у події по обидва береги сотні. Оксана – одна з них. Вона розповідає, подібне бачить вперше, хоча поруч з рікою прожила все життя. Плили, ми не знали, як. Куда вообще запах? Мы думали, мы там чудеем вообще. Оно все булькает, со дна поднимается. Просто ужас. Вот сейчас вы чувствуете запах? Ужасно. Так это еще мелочи. Продовж тижня, за словами очевидців, жодна міська інстанція розбиратися з лихом не приїжджала. Саме це і є дивним. Куди несе фекалії, добре видно навіть з берега. Якщо ж сісти у човен та підпливти ближче, картина стає ще жахливішою. Видно, нечистоти течією несе у центр Дніпропетровська. Не викликає сумнівів шкідливість викидів. 40-сантиметрові коропи вагою до 5 кіло спливають до гори пузом. На радість чайкам, що облюбували зловонні купи. З фекаліями на Самарі, як з айсбергом, більша частина криється під водою. Що ж тут було ще кілька днів тому, розповідає очевидець. П'ятно неймовірних розмірів, десь длиною метрів 800 і шириною до полуречки, десь метрів 400, десь так. Ну, воно періодично мігрувало туди-сюди. Розмір катастрофи важко оцінити. Леонід, що погодився взяти знімальну групу на борт, демонструє глибину ріки. Раніше тут було близько 3 метрів, нині – вдвічі менше. Фекалії осідають на дні, збиваючись ось у такі валуни. Ризикуючи, перевіряємо їх на міцність. Для тих, хто сумнівається, чи це камінь, демонструємо. А ось і перші відпочивальники. Втім, наших дівчат, що люблять приймати сонячні ванни, не злякати нічим. Про те, що у річку скидають нечистоти, знають. Але від відпочинку не відмовляються. Хоча в думці стосовно купання подруги все ж розійшлися. Ми знаємо, що тут сюди сливають каналізацію, тому ми зі купаємося. Так. Тільки холодна? Холодна вода. Тільки холодна вода? Тільки холодна вода. Ну просто я тут не купаюсь, але обмочитися можу. Такі ж сміливі і рибалки. Їх навіть звістка про дохлих коропів не сильно вразила. Не боїтесь ловити рибу? А чого боятися? Ну, дихати вредно, якщо так розібратися. Екологія везде одна. Жити взагалі вредно. Справжню небезпеку для людини ще доведеться встановити. Та чи встановлять? Самі дніпропетровці, що мешкають поруч, у це не дуже вірять. Риба дохне, та люди не знають, як будуть боліти, чи після такого. І найпечальніше, тому що нікому це, по-видимому, не потрібно. Коментарів стосовно події від чиновників поки немає. Ми продовжимо вести розслідування та з'ясуємо, хто саме отруїв Самару. Олексій Кукуба, Вікторія Машкіна. Деталі.